Доброго ранку, п'ятниці. В ефірі інформаційний випуск новин. Від сьогодні, 12 жовтня, у сумських садочках і лікарнях дозволили вмикати тепло. Так вирішили вчора під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Зараз ж бачите, ж звертаються до нас і директори дитячих садочків, яких вже дітям холодно. Тому комісія прийняла рішення завтрашнього дня дозволити закладам освіти і медицини отримувати теплопостачання. Всі освітні і медичні заклади на сьогоднішній день готові для пуску тепла. Були зауваження по 9 освітнім закладам, це 4 садочка і 5 шкіл. Вони зараз відпрацьовуються. У термінах вимкнення опалення у житловому секторі Сум змін немає. Тепло подаватимуть з 18-20 жовтня. За словами Олександра Журби, станом на 10 жовтня до зими технічно готові 90% будинків. По решті тривають капітальні ремонти. Центр надання адміністративних послуг у Сумах тимчасово змінить графік роботи. Протягом 2 днів, 14 та 15 жовтня, установа не працюватиме у зв'язку з державним святом – Днем захисника України. У суботу, 13 жовтня, ЦНАП надаватиме послуги містянам до 1-ї години дня. Далі, 14 та 15 жовтня – вихідні дні. З вівторка, 16 жовтня, роботи триватиме у звичайному режимі. Реконструкція стадіону «Авангард». Чому припинили роботи та з яких обставин може початися друга частина реконструкції – про це в ефірі програми «Тема дня» розповів Дмитро Лантушенко, заступник голови постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку Сумської міськради. Зупинення реконструкції відбулось не внаслідок відсутності коштів, а внаслідок чіткого рішення суду. Ще раз скажу, був припис МНС, і припис стосувався не відсутності коштів, а саме невідповідності реконструкції стадіону «Авангард». Після того, як ці пожежні вимоги будуть усунені, я вважаю, що міська рада буде мати повні правові підстави проводити, власне, тендер, визначати переможця і вже укладати договір з іншим переможцем. 5 жовтня у системі «Прозоро» відбувся тендер на реконструкцію стадіону на 12 мільйонів гривень. Переможець запропонував зробити роботи за 11 мільйонів 384 тисячі гривень. Ярмарок на Майдані Незалежності у Сумах сьогодні з 8 до 14 години можна буде купити ковбасні вироби, м'ясо, молоко, овочі, саджанці та іншу продукцію. Організовує ярмарок Департамент агропромислового розвитку. Там працюватиме моя колега Діана Крахматова. Деталі від неї у наступних випусках новин. У театрі юного глядача, що на Покровській площі, відбулася прем'єра вистави. Сумські актори презентували глядачам п'єсу шведського драматурга Августа Стрінберга «Фрекен Джулі». Продовж 2 годин троє акторів на театральній сцені грали жорстку драму на межі тендітності. П'єса написана у 1888 році. Режисер-постановник вистави Сергій Сидоренко про неї розповідає. 100 років тому це була дуже кричуща п'єса, вона визивала шок. Через 100 років вона, можливо, не така кричуща, тому що вже нашого глядача мало чим здивуєш. Але суть її залишилася – це страсті людські, страсті, які не дають нам покою. І ми повинні знати, якщо ми попадаємо в полон цих страстей, то ми повинні нести відповідальність. Тетяна Кольцова, відвідувачка вистави, говорить, для кого ця вистава. Можна сказати, спокуслива. І тому я вважаю, що дітям це треба, студентам нашим, вони що там? Так вони повинні дивитись, як можна залишатися друг до друга, щоб бажати їм як, якогось великого почуття. Подивитися цю п'єсу у театрі пропонують і сьогодні, 12 жовтня, о 18 годині вечора. У суботу, 13 жовтня, зіграють 2 матчі чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги. Обидва розпочнуться о 13:00. У Глухові місцевий Велетень прийматиме 6-ку, у Сніжках – Гранум – Тулиголовця. У матчах першого кола між цими суперниками перемоги святкували Велетень 4-0 та Тулиголовець 2-0.
Сумчанин Артем Хомула у Харкові виборов звання чемпіона України з дзюдо у ваговій категорії 73 кілограми. У фіналі наш земляк переміг представника Полтавщини Дмитра Канівця. Чемпіонкою у вазі 57 кілограмів стала студентка Глухівського педуніверситету Марія Скора. Віце-чемпіонкою у вазі 63 кілограми – студентка СумДУ Анастасія Антипіна. Бронзу здобули студент Сумського політеху Кирило Самотух, вага 60 кілограмів, та Глухівського педагогічного Олександр Мойсей, вага 66 кілограмів. Далі продовження програми «На часі ранок», а ми зустрінемось о 13:30.